26 кіло наркотиків намагався ввести в Україну громадянин Литви. Як повідомили прикордонники, чоловік заховав пакунки у корпусі свого своєї автівки. Їхав із Росії через пропускний пункт. Е, пункт Сеньківка у Чернігівській області для огляду обрав зелений коридор, але прикордонний пес винюхав заборонені речовини. Прикордонники розібрали кузов автівки і знайшли незаконний вантаж. В одних була речовина схожа на героїну, в інших медичний опіум. Точніше, скажуть фахівці після експертизи перевізника затримали.